Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Розпочинаємо. У Рівному не розминулися позашляховик та мотоцикл. Аварія ця сталася вчора під кінець робочого дня на перехресті вулиць Данила Галицького та Київська. Близько 16-ї години на вулиці Данила Галицького рух був суттєво ускладнений. Там на перехресті не зуміли розминутися мотоцикліст та водій позашляховика. За кермом Нісану був житель Полтави, 50-річний чоловік, виїжджаючи з другорядної дороги на головну зі сторони автовокзалу, не надав переваги в русі мотоциклу. 27-річний чоловік із Вінниці через потужний удар просто вилетів із сидіння мотоциклу, але падіння було м'яким. Медики у нього діагностували незначні травми, тож після огляду в міській лікарні відпустили його додому. Відповідно до висновку медичного свідчення на стан алкогольного сп'яніння водій іномарки був тверезим. Зараз правоохоронці з'ясовують усі об'єктивні причини цієї аварії. Селянин відібрав життя свого земляка через давні образи. На півночі області пенсіонерка знайшла у ліжку свого мертвого сина. Напередодні загиблий мав сутичку зі своїм знайомим та після бійки пішов спати, але до ранку вже не дожив. Чи знайшли підозрюваного у розправі? Далі в сюжеті. Володимирецький район, селище Мостище. В одному із приватних будинків селянин скалічив свого знайомого до смерті. На ранок господаря обійстя знайшли мертвим. Слідчо-оперативна група, яка виїхала негайно на виклик, встановила передумови перечасно. Власної гибелі чоловіка. На ґрунті давніх неприязних відносин непроханий гість завітав до будинку свого знайомого, посперечався із ним, згодом завдав майже 30 ударів півметровим поліном та зник. Побитий селянин ще зателефонував дружині, розказав про все, що сталося. Окрім численних побоїв, негідних забрав із дому ще 6 тисяч гривень. Потерпілому чоловіку родичі надали необхідну допомогу. Після цього він пішов спати. І вже на ранок його мати знайшла чоловіка у ліжку без ознак життя. Тіло чоловіка направили в морг для проведення судово-медичної експертизи, відповідно до якої смерть чоловіка настала внаслідок мозкової коми, набухання головного мозку та важкої закритої черепно-мозкової травми із крововиливами. У той же день поліцейські затримали і головного підозрюваного у смерті людини. Чоловік не визнає своєї вини та стверджує, що того дня був вдома. Однак вилучені речові докази, зокрема частина викрадених грошей, доводять причетність його до скоєння тяжкого злочину. За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Кузнецовська. У минулому зловмисник вже мав проблеми із законом за скоєння грабежу та 6 разів притягувався до адміністративної відповідальності. Зараз він проживає з матір'ю та братом, власної сім'ї немає. На 5 мільйонів гривень вилучили фальсифікований алкоголь у співробітники прокуратури та СБУ. Горілку та інше найменування алкопродукції виготовляли у Львівській області та постачали на Рівненщину на продаж. Працівниками прокуратури Рівненської області та головного управління Державної фіскальної служби стало відомо про схему злочинного підприємництва. У Львівській області кілька осіб запустили роботу підпільного цеху по виробництву алкогольних напоїв. Готову продукцію великими партіями перевозили на Рівненщину та в інші області України. Встановлено повністю шлях потрапляння та шлях реалізації спирту та підробної горілчаної продукції по території України. Під час обшуку у цеху співробітники прокуратури та фіскальної служби знайшли близько 6 тонн спирту, понад 4 тонни спиртосуміші, більше 9 тисяч пляшок вже виготовленої алкогольної продукції, 20 тисяч марок акцизного податку з ознаками підробки, етикетки із найменуванням алкогольної продукції, а також спеціальне обладнання, яке використовували для незаконного масового виробництва алкоголю. Увесь товар співробітники вилучили. Загальна вартість продукції становить майже 5 мільйонів гривень. Все воно здійснилось в межах порушеного кримінального провадження, яке розслідується у нас на території області за статтями 199 та 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, виготовлення та збут підакцизної продукції та підакцизних товарів. Слідчі продовжують досудове розслідування у відкритому кримінальному провадженні.
На Рівненщині гаряче затримання. На корупції викритий депутат районної ради. Операція відбулася в Хорицькому районі. Депутат Ярослав Кубай, він же начальник управління агропромислового розвитку Корецької районної державної адміністрації, хотів нечесним способом заробити на виділенні земельної ділянки. Але на недобросовісного чиновника поскаржилися у контролююче відомство. Сам же посадовець брати особисто хабар забоявся, тож підіслав знайомих робітників із села. Але це не допомогло приховати його темні плани. У Корецькому районі працівники прокуратури та СБУ затримали депутата районної ради Ярослава Кубая. На нього напередодні написали заяву в контролююче відомство. За отримання земельної ділянки площею 6 гектарів він запросив у потенційного власника більше 3 тисяч доларів. Упродовж 3 місяців нами проводився комплекс негласних слідчо-розшукових дій, за допомогою яких було задокументовано факт вимагання, а в подальшому одержання неправомірної вигоди у сумі 3250 доларів США начальником одного з територіальних управлінь Корецької державної адміністрації. У день передачі коштів, ймовірно, фігурант справи передбачив загрозу викриття таємної угоди. Тож в останній момент змінив місце зустрічі зі своїм клієнтом та підіслав інших людей. Свого мобільного телефону зателефонував заявнику, особі, якій він вимагав кошти, та сказав, що йому потрібно буде передати кошти іншим особам. Проводилося НСРД, тобто всі його розмови були зафіксовані, звичайно. Після цього дзвінка він перетелефонував своїм знайомим, які взагалі там займалися ремонтом сільськогосподарської техніки в цьому селі, де їх було затримано, та повідомив, що їм потрібно підійти до церкви, де під'їде людина і передасть кошти, які вони повинні будуть передати йому. Вони підійшли до церкви, під'їхала особа, передала їм кошти. Ми їх отримали, після цього до них підійшли працівники Служби безпеки та процесуальний прокурор, представились і вони почали втікати. Але вже за кілька хвилин співробітники СБУ навздогнали їх у полі, там і закували в кайданки. Згодом чоловіки розповіли, чиє насправді завдання виконували. Тож нині фігурант корупційної угоди, він же начальник управління агропромислового розвитку Корецької райдержадміністрації під вартою. Слідчі Служби безпеки України за процесуальне керівництво прокуратури області продовжують слідчі дії в кримінальному провадженні. Чиновнику загрожує позбавлення волі до 10 років. На сам кінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 462 повідомлення, із яких 79 кваліфіковані кримінальні правопорушення. На сьогодні у мене все. Зичу вам усього доброго та надійних людей. Поряд більше інформації ви знаєте, де шукати. Це веб-сайт «Сфери», там же наші контакти. Дякую за увагу і бувайте! Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас».Спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.